сестри. Слухай, оце ми в Івано-Франківську дивиться, оце, що говорить справжній бандерівець, співає справжні бандерівські пісні. І ми йому передаємо вітання від організації українських націоналістів і від Української народної самооборони. І цю пісню він присвячує провіднику УНСО політв'язню Московії, моєму побратиму Миколі Карпюку. Слухайте, друзі, справжню бандерівську пісню. Наші серця і не згасне його слава і в наших піснях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута на рівнім бою. Дивіться, друзі, сльози навертаються. Згадаймо героїв, країну любів. Оце наш бандерівський дух організації українських націоналістів, дух української народної самооборони. І велике вітання нашому побратимі, війську Сумінському, якому вже 95 років, найстарший ветеран ОУНИ у пана території Івано-Франківська. Слава всім борцям за Україну, друзі! І ця пісня в наш крутий час, коли може бути велика війна, хай піднімає на нього. Слухайте, друзі, слухайте і будьте вірні тому, що співає ця людина. Його слава і в наших піснях. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Слава Україні! Героям слава!